перемагати наперекір труднощам і долі. Легкоатлет Олександр Дмитрієнко цьогоріч додав срібла до активу збірної України на 23-х Дефлімпійських іграх у Туреччині. Попри травми, нелегкий переїзд 2014-го з рідного Луганська до Черкас, а доти інтернати – вроджена глухота. Але завдяки своїй працьовитості і наполегливості спортсмен став гордістю України і прикладом для інших. Вот он первый сейчас бежит. Но из-за того, что неслаженная передача получилась, он притормозил. Олександр Дмитрієнко разом з тренером вкотре переглядають відео з Дефлімпійських ігор. 30-річний легкоатлет наприкінці липня виборов там срібну медаль. Дорогая медаль, да, которую ждал 4 года. У групу легкоатлетів з вадами слуху Сашко потрапив у 13 років. Спочатку зірок з неба не хапав, але був працьовитим, каже тренер. 2006-го потрапив до збірної України. За рік потому взяв участь у чемпіонаті Європи. Там виборов золото. Нині має 3 срібла у Дефлімпіадах. Путь його був, так сказати, тернист, і часто його преслідували травми. Вся проблема в інвалідному спорті у глухих в тому, що дуже, ну, як нет обратної зв'язки. Попробуємо знову повторити 400, сильно пробіжати. Думаю, буде все нормально. Все, ми справимо ошибки, які були. Буде отлично. Юрій Стусик тренує Олександра вже 17 років. Підлітком Сашко став сиротою. З тих пір і за наставника, і за кращого друга йому тренер. Саме він підставив дружнє плече, коли проросійські бойовики окупували рідний Луганськ. Так і не дочекавшись його звільнення, восени 2014-го переїхали до Черкас. Стадіон дуже отличний. Тут і збірна України проводить збор. Так що стадіон нравиться, да, м'яка дорожка, тренуватися. Удобно, нравится Черкас, река, да, город. Природа нравиться, да, ліс. За 3 роки Олександр жодного разу в Луганську не був. Там лишилася куплена ним квартира і старша сестра з двома племінниками. Ліля – найрідніша підтримка спортсмена. Спілкуються по скайпу, хоч і не часто. Я дуже за тебе рада. Я дуже переживаю, дуже скучаю. Я хочу, щоб в твоїй житті ще було дуже багато побед. Подолати можна будь-які труднощі, коли є бажання і підтримка. Головне – ніколи не опускати рук. Олександр Дмитрієнко доводиться власним прикладом. За 4 роки на наступних Дефлімпійських іграх спортсмен готується завоювати золото. Нам лишається вірити в нього і вболівати. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV.